Чільник Білого Дому Дональд Трамп і президент України Петро Порошенко спланували телефонну розмову на суботу, 4 лютого. Глава Білого Дому розмовлятиме з українським лідером зі свого маєтку Мар Алако в штаті Флорида, де він перебуватиме упродовж вихідних. Крім того, в цей же день Дональд Трамп говоритиме з прем'єр-міністром Італії Паоло Джентілоні. Раніше голова сенаторського комітету зі збройних сил Джон Маккейн закликав президента США Дональда Трампа допомогти Україні захистити себе від постійних нападів з боку Російської Федерації. Зокрема, він закликав президента США надати Україні летальне озброєння.